Ви дивитесь новини на сьомому. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. Двох підозрюваних у зґвалтуванні молодої дівчини посадили в СІЗО на час розслідування. Так вирішив Суворівський районний суд Одеси. Нагадаю, напередодні одеситка викликала таксі через мобільний додаток тачку. Двоє незнайомців прийняли її замовлення. Пасажирку завезли до безлюдної місцини, погрожували їй ножем, після чого зґвалтували. Після скоєного зловмисники покинули постраждалу в очереті і викрали її речі. Підозрювані – брати 95-го та 97-го років народження. У Градиницях Біляївського району сьогодні вночі спрацював вибуховий пристрій. Близько 4-ї години місцева жителька повідомила поліції про вибух предмету у її дворі, який підкинули невідомі. В помешканні пошкоджені вікна та фасад. На місце виїхали слідчо-оперативна група, кінологи та вибухотехніки. За попередніми висновками фахівців, вибухнула граната РГД-5. Троє дорослих та одна дитина загинули в ДТП на трасі Одеса-Рені. Подія сталася сьогодні приблизно о 9 ранку неподалік від села Удобне. Там зіткнулися «Вольцваген» і вантажівка «МАН», внаслідок чого всі 4 людини, які були в салоні легковика, загинули на місці. Водій вантажівки в аварії не постраждав. Наразі поліція встановлює обставини трагедії та особи загиблих. Жартівникам, які встановили муляж вибухівки, на автівку загрожує кримінальна відповідальність за погрозу вбивством. Відповідне кримінальне провадження відкрили унаслідок перевірки підозрілого предмету. Його невідомі причепили до кузова автомобіля, який був припаркований біля готелю в Аркаді. Встановлено, що транспортний засіб належав одному з гостей закладу. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до злочину. Літній театр намагається позбавити статусу об'єкта культурної спадщини. З відповідним позовом до суду звернувся орендар території фірма «Солінг». Сторона відповідача підозрює, якщо суд ухвалить рішення на користь «Солінгу», територію можуть віддати під забудову. Я нагадаю, літній театр набув статусу об'єкта культурної спадщини у 2017 році. Результатом розгляду цієї справи може бути саме позбавлення статусу території літнього театру, який був йому наданий законом, наданий відповідно до порядку обліку об'єктів культурної спадщини, статусу об'єкта культурної спадщини. Представники громадської організації «Зелений лист», яка виступає третьою особою на боці відповідача, подали до суду два клопотання. Одне з них вже задовольнили. До справи залучили Міністерство культури України як третю особу. Ще одне про зловживання позивачем процесуальними правами розглянуть на наступному засіданні. Спільне підприємство «Солінг», воно виявляється за останній тиждень квітня зверталося із 4 ідентичними позовними заявами до Департаменту культури про визнання цього припису незаконним. Навіщо зазвичай це робиться? Це робиться для того, аби кожен позов розподіляється на якогось суддю, і позивач, власне, обирає, який суддя йому більше до вподоби. З якої причини вони це роблять, лише їм відомо, ми можемо лише допускати, що є якісь, мабуть, корупційні ризики або їх немає, але факт залишається фактом. Новий законопроект про статус ветеранів України та надання їм державної підтримки запропонувала внести до Верховної Ради громадська організація «Юридична сотня». Їх мета – повернути ветерана до активного суспільного життя. Зокрема, проект торкнувся питань житла, медицини, освіти, працевлаштування, транспорту та психологічної підтримки для ветеранів та їхніх сімей. За чинним законом, який працює зараз, у нас передбачено більше 52 категорій ветеранів, частина з яких є цивільними особами та не мають стосунку до військової служби. Ми пропонуємо, щоб ветеранами в Україні вважалися учасники бойових дій та особи, які проходили військову службу. То якщо ветеран щось хоче, наприклад, вчитися, працювати,
розвиватися. В будь-якому випадку оцей закон вже дає можливість. Тому що, наприклад, по медицині йдуть зміни, що якщо в тебе є якась травма, не пов'язана з війною, ти маєш розуміти, що нема пільги на це. Тобі треба слідкувати за своїм здоров'ям. Обов'язково. Ти хочеш йти працювати, і в тебе немає фаху, тобі держава компенсує. Любий вуз, який ти вибереш, якщо туди поступиш, тобі треба вчитися, розвиватися. І тобі допоможуть мільйони людей це зробити, якщо ти дійсно цього хочеш. Знай номер батьків на пам'ять, не відходь далеко від дому та уникай спілкування з незнайомцями. Ці прості правила озвучила патрульна поліція в рамках акції «Безпечний двір, безпечне місто». Зустрічі з дітьми стартували з Київського району Одеси. Вони триватимуть до кінця літа. На сьогоднішній день діти чітко розуміють, що їм потрібно робити, як треба поводити себе, якщо вони зустрілися з незнайомцями на вулиці, що не треба йти до машини, до будинків заходити, до під'їздів. Вони розуміють ситуацію, вони знають, як поводити себе, якщо вони загубилися. Це може бути пляж, це може бути залізничний вокзал, це може бути стадіон. Ну, дуже цікаво було попасти на таке мероприятие для того, щоб розуміти свої права, як він може себе захистити, як він може захистити чоловіка, який рядом. Вот. І такі мероприятия, я думаю, нужно проводить почаще, потому что детки, возможно, из-за занятости своих родителей не могут получить ту информацию, которую может дать напрямую сотрудник полиции. Бліц-опитування, ігри та декілька настанов, а після – найприємніше – подарунки на пам'ять. Было то, что нам подарили журналы. Полицейский – это человек, который помогает другим, и я им очень хочу стать. Как узнать, какой полицейский настоящий, а какой неправдивый? Надо смотреть специально на номерок. Также у них есть вот тут номер. У них есть специальный типа паспорта, но я не помню просто, как называется. У них тут написан номерок, как их зовут и фотография. І ще один проєкт «ВелоПДД» запустила патрульна поліція разом з громадськими діячами та комерційними організаціями Одеси. Призначений він для велосипедистів, аби перевірити їх на знання правил дорожнього руху. До того ж, проєкт спрямований, аби попередити ДТП за участю велосипедистів. Протягом 2019 року в Одесі та області сталося 68 ДТП за участю велосипедистів, 51 травмований і 14 випадків з вини велосипедиста. Проект спрямований на те, щоб люди перевірили свої знання і завдяки цьому тесту перевірили знання своїх дітей. Перевірте себе, перевірте своїх дітей. Крім велосипеда, купіть шолом, купіть на локітники, на колінники і дайте знання, які необхідні для дитини, для дорослих. Версію тесту запустили в 2016 році. Було опитано приблизно 1000 велосипедистів, і лише чверть з них впоралися задовільно. Цього ж року, аби заохотити ще більше людей, обіцяють приємні бонуси – подарунки в вигляді спортгаджетів і суперфудів. До того ж, кожному учаснику на поштову адресу надсилатимуть сертифікат. Знайти тест можна за посиланням на офіційній сторінці «Велораль». Герої та боягузи. В Одесі відбулась прем'єра фільму німецького режисера Гарольда Франкліна, частину якого знімали в Акерманській фортеці. Більшість ролей у бойовику виконали українські актори. Прем'єрний показ в рамках ОМКФ дивилась і наша Катерина Банкова. В рамках Одеського міжнародного кінофестивалю відбувся прем'єрний показ фільму німецького режисера Гарольда Франкліна, зйомки якого проходили в Берліні, Києві, Київській області та в Білгород-Дністровському. Для зйомок екшну використали Акерманську фортецю. Це перша подібна картина, в якій велику кількість ролей виконали українські актори. Я працював вже тут і бачив, що ваші актори старої школи та вміють робити не лише комерційні проекти, але й справді арт-шедеври.
Режисер звернувся до теми міжнародного тероризму. У стрічці показав брата та сестру по різні боки барикад та поставив глядачеві питання. Чи можна поступитися боргом перед батьківщиною заради порятунку близької людини? Я грав роль Пола Андерсона, герой він ЧБГУ з «Питання відкрите». Він мав певну репутацію, яку він намагався підтримувати. І так він, мабуть, не завжди приймав правильні рішення. Чим-то героїня схожа на мене, або я на неї, я не знаю, але приходилось дуже багато вчитися іменно для ролику, тому що героїня повинна бути сильною, вона повинна вміти стріляти, бігати, дратися і так далі, і так далі. Це був дуже класний опит, тому що многому благодаря зйомкам і для зйомок я навчилась. У всеукраїнський прокат фільм виходить восени 2019 року. Катерина Банкова, Анастасія Крічко, Сьомий канал. Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого та у соцмережах. Ну а якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26.